Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Ну що, ми знаходимося на нашому завантаженні, на черговому завантаженні на схід. І за моєю спиною, і поруч ви бачите ці чудові кандидатчики, які вже зовсім скоро відправляться на лінію фронту рятувати життя наших захисників. Ми вдячні всім, хто долучається, і дякуємо, друзі, за вашу підтримку. Погнали завантажуватися.